перше, це обов'язково температурний скринінг, так? Це обов'язково для продуктів, для там, де продукти харчування, наявні захисних екранів, де немає продуктів харчування, а магазин з одягу і неможливо робити екран. Це має бути захисна маска для продавця. Це наявність спеціальних рідин, які можуть дати можливість провести очищення рук, очищення прилавків, це регулярне прибирання, провітрення, всі інші обмеження. Ці всі обмеження є перелічені, вони всі оприлюднені. За умови їхнього дотримання ці підприємці будуть мати можливість здійснювати свою діяльність. Два дні вже працювала робоча група, яка об'їхала всі наші ринки, а також всі наші торгові комплекси. Надані певні рекомендації і для власників, і для керівників ринків, і для суб'єктів господарювання. Є їхні зобов'язання, якщо вони будуть на себе повну відповідальність за себе, за своїх продавців, за своїх клієнтів, з тою метою, щоб дотримати всіх необхідних вимог і обмежень.